Всім літнім дорослим людям потрібно раціональне харчування, да, збагатити клітковиною свою їжу, все ж таки не відмовлятися від фізичних навантажень. І, в принципі, також ми можемо проводити вакцинацію від певних захворювань для людей похилого віку. Намагатися уникати стресових ситуацій і змінити своє відношення по можливості до хронічного стресу, ставитися до цього з оптимізмом. Поратись з проблемами імунної системи нам допоможе вітамін D, можливо, нам потрібна його постійна донація, дотація. Але імуномодулятори ми можемо більше нашкодити, ніж покращити стан імунної системи.